Вітаю! Сьогодні в нас Меліта Летіція нарешті. Ця модель для мене була завжди загадкою, що це за варіація Меліти. І насправді вона радує, хочу сказати. Єдине, що вона в Німеччині все ще дорога. Тут дешеві ці машини не будуть навіть на Україні. Ціна її, в принципі, буде 200 євро, коли буде в наявності. Ця вже, тобто знайомому, це під чітке замовлення, дорого, гарно, хай буде. От. Давайте, дивіться, перш за все відкрию передню дверку, і там ми побачимо капучинатор від 820-ї Нівони. Це само по собі максимально круто. Мало того, уявіть, на 795-й Нівоні цей капучинатор з одним виходом, тут він з двома. Тобто це реально капучинатор повністю від 820-ї Нівони в бюджетній моделі. І ця модель, не знаю, якраз для мене, скажімо так, це компактна кавомашина, в якій є автокапучино, дисплей мені в принципі не треба, заварна система на цих машинах, та в принципі, старої конструкції, звісно, але вона Меліта, вона варить гарну каву. От. Єдине, що, звісно, вставляти треба в чашечку, хоча це в будь-яких Мелітах. Єдине, що в барістах і в пасіони там є у піддончику місце для конектора. Тут його немає, так вже є. У нас лишається лише запитання, як реалізована ця молочна система. Бо місця для мультиклапану, давайте подивимося, тут реально немає. І одразу тайна, мені сказали, що це реалізовано електроклапаном, тобто який вмикає подачу гарячої води. Цікаво. Залишилось його знайти, от сюди кудись трубочка входить. Давайте, цю половину ми зняли, тут класичне соло, без ніяких див, арома плюс кавомолка, помпа H100, привід класичний, якому 100 років вже. Що, давайте розбираємо далі. Будемо через передній носик тоді намагатися добратися. Цікаво, він тут зовсім не такий, як на соло. Це зрозуміло, то буде цікаво подвійно здобути його з кавоварочки. Носик здобувається так, як на соло, натискаємо оцей в центрі виступ, і потім ця вся конструкція повинна відійти. Виходить вона складно. Поки у нас буде на паузі зняття цього носика, це ще я пошукаю інформацію. Так, наразі ми відкрутимо і знімемо привід, звісно, як на звичайних соло. Ті тут вже відкручені. Давайте і бойлер. Бойлер на двох саморізах, один тут тримається. Від'єднаємо і його. Звісно, варто його притримати і потім від'єднати від основної плати провода живлення. Так, майже все в наших руках. Провід кольоровий з мікриками теж від'єднаємо від плати. Від'єднаємо оці кріплення. Так, термодатчик. Всі роз'єми мені Меліта підписує, то нічого страшного. Можете від'єднувати майже всліпу. Так, від'єднуєте бойлер і під трубочку підставити якусь тканинку чи ємність, бо вода з бойлера буде стікати. Вам не видно, але вона там є, повірте на слово. Так, все. Бойлер є. Так, оцей мікрик верхній нам буде заважати. Щочки він. Пропоную його зняти обережно з двох зачеплень, протягнути провід і разом з приводом знімати. Я так роблю, мені здається, це вірно. Все від'єднав. Щоб зняти, протягнути мікрик до кінця, його треба від'єднати від контактів, а потім під'єднати знову, щоб він не загубився. Звісно, можете його просто відкласти. Так, оп, і привід повинен бути в наших руках. Єдине, провід живлення мотору. Не губимо. Ага, і оцей мікрик теж
Теж його від'єднуємо від плати просто. Так. І давайте від дренажника від'єднаємо вхідну шлангочку. Так, і оп. Привід у нас в руках. Ми можемо розбирати, мити, діагностувати. Певно, міняти дренажника. Да, міняти дренажника. Так, є таке. Від'єднуємо провода бойлера і знімаємо. Бойлер у наших руках. Єдине, що провід заземлення зроблений тепер на двох контактах, щоб нам не було сумно. Зробили як на 8-й нівоні, щоб ми, той, хто розбирає, мав клопіт, щоб він не сумував. Подякуємо компанії Меліта за заботу. Таке, ми і так не сумували, а тепер не будемо сумувати ще більше. Тому що провід заземлення треба від'єднувати від бойлера в момент зйому. Таке. Кавомолочку теж під'єднана до плати з позначенням вірним. Кавомолка. Да, і не забувайте, що внутрі кавомолки з довгим кавоводом буде кава, то використовуйте пилосос перед тим, як зняти. Для нашого електроклапана тепер є два контакта Valve і Valve плюс, наче, чи щось таке. L-Line. Да. Їх від'єднуємо і знімаємо нашу плату, від'їдавши, звісно, інші кабельочки. Знімаємо це і будемо потім вгадувати, яким же дивом нам зняти передню панель, не зламавши нічого. Так, чесно кажучи, не вдалося розібратися, як той передній диспенсер, накладка, капучинатор розбирається, то будемо збирати з того, що маємо. То вже можливо в якось світлому майбутньому. Бо розламати передній носик, це невелике досягнення. Та і достатньо безтолкове. Коротше кажучи, в цій машинці пінням командує один електроклапан, на тому ми зупинимося, подивитись на нього поки немає можливості. Так, збираємо новий дренажник. Все інше повернемо на свої місця. Починаємо. Почнемо ми збирання з бойлера. Отак нестандартно ми розбирали. А збирання в силу декількох причин. Я рекомендую почати з бойлера. Сподіваюсь, ви дослухаєтесь до моєї рекомендації. А якщо не дослухаєтесь, нічого. Ваш теж вірний шлях був би. Мені здається, що це є вірним. Я може і не дуже. Як варіація. Вже почали. Так, наступний хто у нас буде привід. Так, кабеля. Да. Так. Ага. Так, не забудьте кабель прикрутити заземлення, який в цій машині заботливо зроблений на гвинті, який можна тільки в такому варіанті закрутити. Беремо привід в тому самому тій самій черзі, як він і був. Тут привід у гарному стані, ніяких запитань. Кавомашина занадто свіжа, щоб з нею щось стало. 23-й рік. І, до речі, заварний блок, потім вам покажу, йде новий вже. З таким поршнем з ущільненням. Тобто, як редизайн, рестайл на нівонах, то заварник 24-го року, тут він теж такої варіації. Тільки що тут лишили тільки поршень, бо сама конструкція, звісно, трохи інша. Дренажника, трубочку, колечко. Тепер, колечко я поспішив, воно випаде. Збираємо наші мікрики, ставимо їх на місця.
Кожну машину перед продажем я от так ТОшку провожу. Ну, повне ТО. Єдине, що розбираю отак до кінця. Звісно, тільки ті, які цього потребують. Якщо машина в ідеальному стані, вона не потребує. Ця теж була в ідеальному стані, тільки її везли до гори Дригом, вона вся була обсипана. То оці треба було отаке повне миття. Але загалом з Німеччини приїжджають машини в максимально гарному і обережному стані. Ну, при перевезенні, звісно, бо помилки, ну, тобто проблеми будуть у всіх. Кавомашин робочі німці не продають. Так, тож, встановлюємо обережно все на свої місця. Напевно, спочатку під'єднаємо нашу трубочку. Ну, теоретично можна і на встановленні приводі, я часто, ну не часто, буває, скажімо так, забуваю. І все вдається навіть після встановлення вже всього приводу під'єднати ті трубочки, але ну так не варто робити. Не є гарно, як то кажуть. Так. Так, ну тут у нас все окей. Зараз під'єднаємо. Закрутимо привід. Встановив помпу. Чесно кажучи, коли збираю ці машини, набагато раніше ставлю плату. Але там є деякі запитання з цим процесом. Мені здається, що перш за все буде краще встановити всі частини, а потім вже плату. От сьогодні ми цей метод і будемо випробовувати. От, взагалі, як і кажу, я так ніколи ще не робив. То цікаво буде. Встановлюємо плату. Так, буде цікаво. З чого ми почнемо? Так. Це сюди. Давайте почнемо з чогось тут. Мейнборд є. Термодатчик є. Плата. Дайте флоуметр. Є. Плата є. Так. Кабеля передньої плати SV White є. SV Red є. Так. Ну, в принципі. Вниз у нас гріндер плюс-мінус. Тут буде цікаво. От тепер треба поставити гріндер по нашому кавомолку, щоб під'єднати її провода, бо вони будуть знизу, ви їх потім не законектите. Отак. Отак донизу. Угу. Є. Ну, в принципі, плату можна зараз прикрутити. Все плюс-мінус на своїх місцях. Так. Та і, в принципі, вже конектити. Провода один за одним, вони всі підписані. І тут вже запускаємо нашу машинку. Буде перший запуск. Так, наповнить систему. Давайте наповнимо. Так, іде нагрівання. Певне, була осушена перед відправкою. За це дякую відправнику. Так точно. Подивимося, що вона нам покаже.
Ага, це вже пішла вода з вихідів кави. До цього це було вихіди капучинатора в нашому випадку. Ну, вона хоче всякі чищення, значить її не доглядали, але це нам зрозуміло, що спробуємо поготувати 3 положення міцності. Так, ну першу порцію 100% вона у нас скине у відбій. Так, символи кава, капучино, лате, репінене молоко і сервайс або інша чашечка. Ну, 100% першу чашку ми навіть не будемо від неї нічого потребувати, а другу вже попросимо смачненької кавки. Так, давайте. Дивимося, що нам машинка дасть. Так, а поки підготуємо молоко, бо наше все це лате, для чого ця машина і була задумана. Ну, кавку готує, це добре. Плюсик їй. Клас. Сама ідея цієї машини компактна, яка готує ті напої, що в основному хочеться, без ніяких там супер додумок, супер затій. Мені дуже заходить і дуже подобається. Так, лате, давайте лате. Подивимося, що воно таке. Так, пише йде нагрівання. Як догріється бойлер, певно, вона нам напінить молоко, а далі додасть кави. Ну, це насправді це логічно. Але... Ага. Крутяк. Молоко піниться, готується. Треба буде перепрограмувати на більшу порцію, так точно. Хоча, можливо, цей регулятор він нам встановлює якраз і на молочні напої об'єм. Тому що в мене невеличка чашка стояла, вона мені так і приготувала. Певне так. Ну, норм, піна не колосальна, але піде, готує чудо. Клас. Легкі налаштування, і ми маємо ще кращу піну, і клас. Кавомашина якраз те, що треба, невелика, компактна, яка готує гарну каву, лате, капучино одним натисканням. Коротше, все, що треба, все є. Коротше, дуже крута модель. Мені дуже подобається, дуже заходить. Я радий, що насправді нарешті у Міліти появилась модель, яка просто не має конкурентів. Реально, це топ ринку, ексклюзив, клас. Поздравляю Міліту, модель класна. Все, дякую за увагу, до побачення.